дорога на Гран-Манан цікава і завдяки фері справді особлива. Найближча до острова точка материка знаходиться поблизу містечка Любек, штат Мен, найбільш східна точка континентальної частини Сполучених Штатів, за 15 кілометрів. Гран-Манан знаходиться в 32 кілометрах на південь від Блек-Харбор, штата Нью-Брансвік. І ось дорога, або ж краще кажучи, час в океані з материка до острова займає 1,5 години. Все виглядає досить просто. Ви купуєте квиток онлайн на фері, з однієї машини ми заплатили 65 канадських доларів. Вам потрібно прибути за 45 хвилин до відправки і стати у вашу головну лінію, тобто у вашу головну чергу. Всі, хто проїжджають пізніше, стають в загальну чергу. Посередині паркуються великі вантажні автомобілі. В цьому є певна суть, так як легкові автомобілі спокійно виїжджають на умовну естакаду, вони підіймаються і так по два боки автомобілі паркуються в два поверхи. Вантажні ж автомобілі, зважаючи на свої габарити, стають посередині. Їм, до речі, надаються переваги при виїзді. Вже коли ви запаркували свій автомобіль, то вам не потрібно в ньому перебувати весь час. Більше того, всі покидають свої автомобілі і прямують на палуби. Там же є й ресторан, куди раптово вистроїлась черга, або ж ви можете побути на свіжому повітрі. Но скажу, що навіть улітку серед океану тут відчувається прохолода. Останній раз я на кораблі плавав в Тернополі. В Тернополі є такий екскурсійний корабель, називається «Герой Танцоров». Корабель реально герой, його вже латали, перелатували 1000 раз. І плаває він екскурсійно, мабуть, хвилин 20 по тернопільському ставу. Морська хвороба там, в принципі, не встигає розвиватися, тому що екскурсії досить маленькі. Дана екскурсія у нас триває 1,5 години, і за 1,5 години ми повинні доплисти до острову Гран-Манан. Якщо важко запам'ятати, можете собі запам'ятати як Гран-Банан. Тим часом наші Фемілі Бабл вирішили не гаяти часу і подивіться. Все, вони вже розкладаються. Одним словом, ми тішились і їли бутерброди, допоки не почули цей звук. Реальна сирена. Працівники фері забігали і почали всіх рахувати. По гучномовцях було сказано всім не покидати того місця, де ви знаходитесь зараз. Тобто, якщо ви знаходитесь в залі чи в ресторані, будьте там. Зверху на палубі теж залишайтеся. А коли діти помітили, як спускають на воду рятувальні човни, то, мабуть, наші відчуття були схожі на ті, коли в літаку люди бачать, як вискакують кисневі маски. Все реально продовжувалось десь 10 хвилин. Потім капітан озвучив, що то була навчальна тривога. Я ж випитав у працівників корабля, і виявляється, такі вони проводять раз на тиждень, тобто нам дуже повезло. Далі ми усі заспокоїлись і продовжували дивитись у вікно, спостерігати за дельфінами та морськими котиками. В'їжджаючи на острів, ти розумієш, що він не такий собі маленький, як ти уявляєш. Проте, якщо ви на автомобілі, то він справді крихітний. Площа острова Гран-Манан становить 137 км². Довжина берегової лінії – 76 км. Острів має форму близьку до овальної. Довжина острова складає 24 км. Максимальна ширина дорівнює 11 км. Гран-Манан – канадський острів у бухті Фанді. Гран-Манан – це також назва населеного пункту, що включає головний острів і всі прилеглі до нього острови, крім острова Whitehead Island, і входить до провінції Нью-Брансвік. Наші друзі, які вирішили зупинитись в готелі, а не в кемпінгу, отримали підказку у вигляді карти та усних порад від власниці готелю, куди краще попрямувати. Одна з найбільш визначних місць – це Hall in the Wall. В'їзд з автомобіля – це 7 канадських доларів і настанова, щоб в жодному разі не пускати дітей першими, враховуючи круті обриви. Від парковки до самого місця похід зайняв не більше 10 хвилин. Проте насправді так, краще дітей не пускати ні вперед, ні залишати позаду. Весь трейл можна обійти за годину. Проте ми вирішили під'їжджати до кожної окремої точки на автомобілі. Hole in the Wall або ж дірка в стіні, так прикладається це визначне місце. Як бачите, навіть 100 років – це нічого для вічності природи. Щоб вітром та океаном видовбати таку діру, потрібно було не 1000 років. Мені здається, що цей острів – справжній райський куточок. Ну, правда, я б додав тільки влітку, бо щодо круглого року не впевнений, з канадським кліматом зимою тут, мабуть, точно не солодко. Так як на коробці цукерок «Вечірній Київ» зображений Київ, так на всіх відкритках зображений маяк. Їх тут 3 на острові, але один з них є найпопулярніший – маяк Swallowtail. Це канадський маяк, розташований на острові Гран-Манан в бухті Фанді. Це був перший маяк, збудований на острові. Вперше він засяяв 7 липня 1860 року та був автоматизований у 1986 році. Щоб добратися до цього маяка, слід пройти через підвісний міст, що звисає між скалами. Буду відвертий, якось на відео все це виглядає куди страшніше, ніж є насправді. Ми одразу зайшли на екскурсію до маяка. Мене завжди цікавило, і яка то має бути лампа, щоб так блимала і далеко було видно. І я точно не розраховував побачити це. Такої цікавої форми, де ніби в стікляній колбі, наче током, пробиває світло. Буду відвертий, воно зовсім не сліпить. Коли ти близько, а коли ти далеко, то видно дуже добре. Так, друзі, я вперше на маяку і вперше вийшов назовні. Так от виглядають усі ці красоти. Маяк, до речі, діючий. Подивіться, навіть ззаді мене пливе фей. Красиво. Дуже багато людей тут. Так, не дуже бажано бути на маяку. Вірніше, всередині можна, ззовні трошки небезпечно, тому повертаємось назад. Зустріли ми тут чоловіка з дуже дивним хобі – сидіти на маяку і по рації просто спілкуватися з іншими такими на інших кінцях світу, хто теж має рацію на маяку. Причому якоїсь суті або ж користі воно абсолютно ніякої не несе. Ніким, нічим вони там не управляють, окрім того, що спілкуються у своє задоволення. So what are you doing and what does it letters mean? These this is the call letters. It's this is an amateur radio setup for the weekend and we're doing this all around the world. Lighthouse all around the world at the same time. So we're trying to talk to other lighthouses. And this is your like a permanent job? No, no, I'm just it's a hobby. And do you know the statistic how many lighthouses approximately in the world? How many lighthouses in the world? No, I don't know. In Canada? Okay. I don't know. And I know there are about 500 that are on the radio this weekend. There are other hobbyists that are sitting in lighthouses doing the same thing. Thank you very much. It was nice to talk to you. Thank you. Thank you. Have a good one, bye. Маяк об'єктивно дуже красивий. І, зізнаюсь відверто, будучи на Гран-Манані, його дуже важко не відвідати. У 1876 році на Гран-Манан приїхав Джон Хардінг, агент департаменту морської піхоти в Нью-Брансвіку, і повідомив, що на південно-західній точці острова потрібен маяк. Раз потрібно, будемо будувати. Контракт на маяк був укладений у 1878 році. Південно-західний головний маяк побудований у 1879 році і засяяв 1 лютого на рік пізніше. Загальна вартість маяка, включаючи освітлення, склала $4164. Боюсь, що за такі гроші сьогодні можна збудувати максимум пластиковий домашній маячок. Для прикладу, охоронець маяка на той час отримував $500 зарплати на рік. Скелі тут дуже круті і дуже небезпечні. Не дуже поспішайте до них, бо не завжди видно край через заросші трави. Щоб зазняти так відео, мені довелося поставити камеру на штатив і витягнути штатив як вудочку вперед від себе. В ніч на 26 лютого 1963 року сталася найпопулярніша подія за всю історію маяка. Охоронець маяка Верна Беглі врятував людей, яких викинуло на берег. Один постукав у двері і весь засніжений попросив врятувати іншого. іншого. Потім цю подію спробували відтворити, щоб зрозуміти, як можна витягнути людину через такі скали. Коли ми були там, був дуже сильний туман, і буду відвертий, природа, ще раз повторюсь, страшно красива там. Дарк Харбор, або ж Темна Гавань. Одна з небагатьох областей західного узбережжя Гран-Манан, до якої можна дістатися на автомобілі. Темна Гавань у Гран-Манані – це природний ставок із морською водою, утворений припливами та оточенням скель колоноподібного вулканічного базальту. Мало хто постійно живе у Дарк Харбор, житлові будинки є в основному літніми робочими таборами. Це також територія, яку місцеві жителі використовують, щоб уникати суєти східної сторони островів. Ну от прям не знаю, від якої суєти острова Гран-Манан ховаються місцеві мешканці, але нехай так буде. Сітки, що стоять посередині, розміщені для риболовства. Та й взагалі на Гран-Манані все створено для риболовства, бо жодного виробництва тут немає. Хоча ні, є. Тут одна промисловість якраз поблизу Темної Гавані. Так звані дульсе, можливо ви навіть бачили у супермаркетах ці морські водорослі, продаються у багатьох країнах світу і написано на упаковці як морські овочі. У них дуже багато протеїну, тому якщо побачите такі дульсе в супермаркеті, то знайте, що все це з острова Гран-Манан. Додам, що кемпінг на Гран-Манан був, мабуть, найкращим кемпінгом серед усіх, які ми відвідували на Мерітаймс. Називається він Anchorage Campground і розміщений він у Anchorage Provincial Park. Якщо чесно, то там прямо кімнат з туалетами, душовими, різні дитячі майданчики, стиральні кімнати з пральними машинками, кімнати для миття посуду, всього дуже багато. Ну а якщо ви з палатками, то я наполегливо рекомендую бронювати бокові місця, або ближче до дерев. Найцікавішим місцем для того, щоб провести час, я, мабуть, вибрав гостель Касталія Марш Ретріт. Справа в тому, що в нього ми потрапили чисто випадково, і то тільки тому, що я не туди звернув з дороги. Це не просто готель, а ціла мережа різних дивних доміків, яких тут називають кебінс. Здивувало мене і те, що між домиками спокійно ходять та пасуться кури. Власник готелю таким чином намагається ніби укутати природу і своїх відвідувачів, показати, що природа довкола. І я навіть задумався, бо живучи у Києві, для мене два кущі і одне дерево то вже був ліс. А тут мало того, що Нью-Брансвік, острів на Нью-Брансвіку, та ще й з цивілізацій, мабуть, тільки самі маяки. А є ще й таке, що ти в лісі, та ще й кури довкола, ну прям як Робінзон Крузо. Сам власник готелю був діти як персонаж з казкового фільму. Запросив нас на рецепшн, і там зразу ми помітили на самому видному місці відірвану сторінку з якогось старого журналу, де було написано «Кращі місця для відвідування на Гран-Манані». І цей чоловік дивиться у бінокль. Ну точно як Робінзон. Коротко, по острову він дуже гарний, але, мабуть, тільки у випадку приїхати, подивитись, понасолоджуватись і поїхати назад. З населенням в неповні 2500 осіб цей острів є об'єктивно однією сім'єю з своїми звичками і правилами. Це рибальський острів, про який описують у книжках. Острів, суспільство якого вас або прийме, або ні, і в будь-якому випадку це буде одноголосним рішенням.